Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. В ніч з 10 на 11 на території обслуговування головного управління патрульної поліції області у Хмельницькому на службу 102 надійшло 38 викликів. Більшість з них – порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 34 випадків порушення правил дорожнього руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ванкевич, народилося 8 дітей – 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 900 грамів, найбільша вага – 4 кілограми 50 грамів. Екобус сьогодні збиратиме небезпечні відходи – батарейки, зарядні пристрої, лампи та інше сміття – у мікрорайоні Лезнево на вулиці Вінницьке шосе 57. Про це розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, збір триватиме від 11 години до 17. В січні буде курсувати за звичним маршрутом, є навіть на офіційній сторінці спецкомунтрансу листівка, в якій зазначено дні, години і райони, в яких він буде розташований, здійснювати прийом небезпечних відходів. Тобто перекриваємо в звичному режимі абсолютно всі маршрути, працюємо без вихідних і згідно графіку, який затверджений. Вечір колядок відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Та додає, відвідувачі заходу зможуть відчути справжню атмосферу різдвяних свят. Захід розпочнеться о 16-й. 11 січня ми запрошуємо всіх охочих до творчого, мистецького, а дійсно традиційного пізнання у різдвяні дні хмельничан відвідати наш вечір колядок. Спеціально запрошені гості і менш, скажу вам, ініціатори, наш фольклорний гурт, наша гордість, колектив «Ладовиці» виконує автохтонні українські пісні, колядки і занурить всіх охочих подолян в атмосферу не те, що обрядовості, а дійсно любові до рідної землі. Давайте трошки долучатися до сучасного мистецтва, але тільки через українську традицію. 10 спортсменів з Хмельниччини візьмуть участь у відкритому зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби у приміщенні. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, змагання серед дорослих триватимуть з 11 до 16 січня у Львові. Результати зимового всеукраїнського чемпіонату з кульової стрільби будуть відомі 17 січня. Перший чемпіонат України з вільної боротьби відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив голова Федерації спортивної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк. За його словами, змагання стартують 16 січня в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Участь братимуть 5 категорій жінок і 5 чоловіків 2001 року народження і молодші. Очікується біля 250 учасників зі всієї України. Крім нас не приймає участь Кіровоградська область, нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!